Вітаю, друзі! Я Олена Требушна. Це канал «Є питання». Сьогодні субота, 14 вересня, і ми підбиваємо підсумки тижня, впродовж якого на фронті ми бомбили майже Москву. А куди нам, блядь, нахуй біжати? Майже отримали дозвіл бити по Москві ракетами. Зате в тилу нас відкидало в часи Кучми і Януковича. Ти дебіл просто! Підняв голову! Місце проживання. Все, шлюхи, і якщо хочеш знати, ми з тобою в якоїсь степені теж. Я ж вас не трогав, правильно? Ви мене вдарили, правильно? Під знаком усього цього, на тлі великих драм і трагедій, як завжди, цей тиждень пройшов. Моє обурення, навіть більше, ніж обурення суспільства. Це ж було вже. Сьогодні все в підсумках буде трохи догори дригом, як воно часто і є, на жаль, в нашій воюючій 11-й рік країні. Тому з кінця і почнемо. З кримінальної, так би мовити, бидлохроніки. Підняв голову! Місце проживання! В місті Сміла в середу правоохоронці затримали місцевого дрібного кримінального авторитета, який днем раніше побив демобілізованого військового. Військовослужбовець Анатолій Гончаренко на лікарняному після контузії. Він служив в ССО. Напередодні його батьків підрізали на авто невідомі, з батьками поводились грубо. Гончаренко написав у Фейсбук, що шукає цих персонажів. Місцевий кримінальний авторитет на ім'я Вадим Долотенко впізнав в дописі себе, забив військовому стрілку, погрожував, бив і змусив записати вибачення. Півчаса в тебе є, давай, не ждем, півчаса, щоб я бачив під кожним пунктом, хоч ти себе розтраніться, виложив прямо так своє бабло і з извиненням. Батьки були неправі, в даному випадку приносив вибачення хлопцям. Що така ситуація сталася? На знятому на місці стрілки самим нападником відео видно, що за бійкою спостерігали поліцейські. Вони тупо розмовляли по телефону і не робили нічого схожого на спроби відновити закон і порядок. Достатньо грубо поводились і медики швидкої. Допомоги військовому не надавали. До приголомшеного ударом в голову Гончаренко стражі правопорядку поставились як до нетверезого. Нападників і їхні машини не перевіряли взагалі. Ситуація набула розголосу. Майор ЗСУ, комбат 3-ї штурмової Дмитро Кугарчук написав обурений допис і відкрив збір на покарання нападників. Акція розповсюджується і на місця позбавлення волі, йшлось в оголошенні. На покарання накидали 270 тисяч гривень. Правоохоронці втрутились лише, коли ситуація, власне, набула розголосу. Долотенка затримали, він переховувався в готелі, в трусах і з хрестиком, тепер вибачався він. Перед Збройними силами і українським народом. Приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, взагалі, я поважаю українську армію, український народ. І дана ситуація вийшла просто не повністю розібраний, то я не хотів так, щоб вийшло. Долотенко оголосили підозру в хуліганстві, вимаганні, незаконному зберіганні зброї і наркотиків і відправили під арешт без застави. Ще двох персонажів під домашній арешт. Голова МВС Клименко оголосив про нещадну перевірку бездіяльності поліцейських, пообіцяв належну оцінку усьому і усім. Всі за ЗСУ, всі за український народ, всі обурені. Моє обурення. Навіть більше, ніж обурення суспільства. Як завжди, поки суспільство не обуриться, поки не ставить під сумнів монополію держави і бандитів на насилля, не працює нічого, ЗСУ і народ сам за себе, обраним все, плебсу закон. Бидлохроніка номер 2. Майже одночасно, в четвер, вже в столиці, чоловік написав заяву в поліцію. Йому дав копняка посеред вулиці чинний нардеп. Думала, Тищенка випустили, майже вгадала. Печерського району, черговому на місці, будемо тукати в групу, буде вона у вас приймати заяву. Так? Заяву в поліцію написали на слугу народу Олександра Куницького. Поліція з'ясовує обставини, з'ясовувати є що. Були і інші відео, на яких Куницькому наполегливо ставили запитання, де його друг-втікач Дмитрук. Як ваш друг Дмитрук поживає? Нормально? Поживаєте, а ви? Передавайте йому привіт большой, скажіть, що ми його дуже сильно чекаємо в Україні. Правоохоронці розбираються, нібито навіть перевіряють камери спостереження. Всі дуже обурені, в тому числі Куницький. Людина, яка на самокаті до мене під'їхала і просто провокувала якимись дебільними питаннями.
За нардепа Куницького вступився нардеп в бігах і подиякон УПЦМП Артем Дмитрук, з яким вони вдвох рік тому давали копняків, тобто били хлопця в центрі столиці, що теж попало на камери спостереження. За що Дмитруку і вручили підозру без Куницького. Відповідальності за втечу Дмитрука за кордон жоден з правоохоронних органів не визнає. Слідчі ДБР, з підноса яких, попри стеження і прослушку, втік Дмитрук на автівці нардепа ОПЗЖ Мамояна, кивають на генпрокурора. У ДБР, типу, не було підстав взяти нардепа під варту, бо не було підозри. Генпрокурор киває на прикордонників, більше суспільства обурюючи, що у тих не кордон, а прохідний двір. Прикордонники кажуть, не винуваті. Через їхні пункти пропуску Дмитрук кордон не перетинав. Це просто восьме чудо Христове. Обурений більше суспільства генпрокурор Костін цього тижня на додачу відверто ухилявся від запитань, чим закінчилось розслідування про аномальні статки його власного заступника. Схеми розкопали ще й кілька місяців тому, що підлеглий Костіна Дмитро Вербицький мешкає у будинку за півмільйона доларів, а його дівчина обросла майном, не маючи на те доходів. Костіна запитали, чи перевірив він, звідки ж статки, і чи працює досі Вербицький прокурором. Костін відмовився відповідати по-біблійному тричі. А чи працює він в генпрокуратурі зараз, в офісі генпрокурора? Уявляю обурення генпрокурора, якщо раптом з'ясується, що його заступник теж відійшов на заздалегідь підготовлені позиції десь у Монако. Або колишній голова Дніпропетровської ОВА, улюбленець Банкової Валентин Резніченко, йому цього тижня на БУСАП нарешті повідомили про підозру за справи великого будівництва. Офіційно масштабну оборудку у дорожній сфері, в результаті якої під час вторгнення бюджету було заподіяно збитків на 286 мільйонів гривень. 2 роки тому жах. Восени 22-го схеми «Українська правда і наші гроші» розповіли, що приватна фірма «Будінвест Інженіринг» освоїла 1,5 мільярда гривень на ремонті доріг у Дніпропетровській області. Фірма була напряму пов'язана з керівником ОВА Резніченком. Її співвласницею була фітнес-тренерка, вона ж дівчина голови ОВА. Від голови ОВА персонально залежало, кому і скільки виділялось бюджетних коштів області. Тривало вторгнення, кошторисів не публікували. Через 2 роки після журналістів НАБУ і САП знайшли в цих кошторисах 286 мільйонів маржі. Окрім Резніченка, підозри отримали ще 4. І саме цієї справи стосувався недавній скандальний злив у Національному антикорупційному бюро. Саме її матеріали зливали другу і партнеру Резніченка, відомому координатору великого будівництва Юрію Голику. Зливали через героя мему. 37 мільярдів ми тільки вкрали. Координатору великого будівництва, який мав кабінет прямо на Банковій, підозр поки не вручали. Тупо не мав повноважень і посади. На додачу до всього, пізно ввечері у вівторок поблизу Михайлівського монастиря в самому центрі Києва троє невідомих побили митрополита ПЦУ Климента, який служить у Збройних силах. Зупинили зі словами «Владико, благословіть», після цього почали бити. Правоохоронці встановлюють обставини. Сміла, де поліція в час війни відвертається, коли бандити б'ють військових, а військові збирають гроші, щоб вчинити самосуд. Дмитруку, втечі якого не винен ніхто, крім так виходить виборців 133-го округу Одеси, а всі правоохоронці кивають один на іншого і крайнього не знайти тепер як самого Дмитрука. Військовий священник, якого б'ють вночі в самому центрі столиці біля храму, цим мають займатися ефективні менеджери Банкової, замість вбивати чеченців. Тут і в цьому вони мали би бути ефективними і незамінними, встановлюючи порядок і справедливість. І саме через їх неефективність розхлябана інституційна держава не здатна захистити права і спокій своїх громадян і на очах втрачає монополію на насилля, що закінчиться зрештою тим, що наступного разу в умовній Смілі справедливість і порядок будуть встановлювати люди, не чекаючи, поки зі столиці на копів рикне міністр і поліція перестане відвертатись від свавілля. А копняк в центрі Києва наступного разу дасть не нардеп, а дадуть нардепу. І ще одне.
Ніхто з перелічених тут, звільнених за час вторгнення посадовців, і не перелічених тут, звільнених з влади за 2,5 роки, якимось ще одним чудом Христовим не отримав досі повістку і не пішов віддавати борги батьківщині. Та, якщо ми побачимо, що сотні бувших чиновників йдуть і служать в конкретних лінійних бригадах, певних батальйонах, хтось на передовій, хтось там безпосередньо в логістиці, в забезпеченні, в плануванні і так далі. Ну, теж тут... Ти бачила такого хоч одного? От з тих, хто за час вторгнення був звільнений чи втратив посаду? Саме за час вторгнення? Ага. Ну, бо колишні то служать, там, не знаю, колишні міністри служать, навіть деякі колишні народні депутати, деякі служать, але це одиничні якісь там випадки, причому з часів ще до вторгнення. От ті, кого звільнили під час вторгнення, міністри, які втратили посади, Резніков, нікого, я не бачила, щоб комусь з них навіть повістку принесли. Я не пригадую таких кейсів, я подумаю до кінця випуску. Якщо вам здалось, що це було брудно, то брудно насправді буде далі. Про шлюх і зрадників. Десятого вересня блогер та волонтер Ігор Лаченков, адвокат Євген Пронін та військовослужбовець Роман Сініцин дізналися, що на них подала до суду колишня редакторка підсанкційного і забороненого в Україні видання «Страна.UA» Світлана Крюкова. Адвокат Крюкової Олексій Шевчук написав в соцмережах, що буде допомагати їй захищати в суді честь, гідність та ділову репутацію. І позов до суду отримують ще й деякі депутати. Поки ніхто з народних обранців не оголошував про запрошення до суду, у судовому реєстрі відповідачами зазначені тільки Пронін, Лаченков, видання «Спеціальні кореспонденти» та окремим провадженням військовослужбовець і волонтер Сініцин. В коментарях «Детектор медіа» Світлана Крюкова розказала, що подала до суду на тих, хто брав участь у ситуативній кампанії проти неї. Я довго терпіла особисті образи, але коли це перейшло в режим приниження мене як жінки та матері, я вирішила відповісти позовом до суду, цитує її детектор. Оскаржувати будуть дописи, в яких блогери, військові і волонтери писали, що Світлана Крюкова роками працювала на розкол України в інтересах колаборантів. Це я цитую. Що, цитую, проросійська світа далі розколює суспільство і працює на росіян. Найбільш жорстке приниження звучало так, я тут запікую, але в загальних рисах суть, сподіваюся, ви зрозумієте. Кончена шлюха, мразь, руснява б***ть, витащи хуй з рта і ніця Сієва у Портнова. Позов буде розглядати знаменитий Печерський суд міста Києва, в народі Портновський і Татарівський. За іронією, в надрах інтернету журналістка Тетяна Микитенко, авторка каналу «Рагулівна», кілька років тому відкопала і зберегла відео, на якому сама Світлана Крюкова каже проросійській пропагандистці Панченко, яка має персональні санкції РНБО і підозру від СБУ за виправдання російської агресії, що статус головної шлюхи країн ще треба заслужити. Ну, вообще, в принципе, глобально все шлюхи, и если хочешь знать, фраза, мы с тобой точно... в какой-то степени тоже. Для большинства женщин почему? Это неприятно. Если меня назовут главной шлюхой страны, это еще статус нужно заслужить. Адвокат, який буде захищати Крюкову, Олексій Шевчук, раніше захищав Іллю Киву, підозрюваних в корупційних оборудках Онищенка, нардепів Розенблата та Дубневича, олігарха Бахматюка, який багато років тому виїхав з країни через розслідування НАБУ. Адвокат також фігурував у журналістських розслідуваннях видання NGL Media про зникнення у Львові військових аптечок з гуманітарної допомоги США та про зловживання деяких громадських організацій дозволами на виїзд через систему «Шлях». Шевчук тоді працював радником голови Львівської обласної військової адміністрації з питань гуманітарної допомоги і волонтерства. В грудні 23-го Шевчука позбавили права займатися адвокатською діяльністю, в лютому 24-го він поновився. В Центрі протидії корупції, коментуючи подані позови, згадали про адвоката Шевчука словами «Вічний невдаха на конкурсах, не пройшов до Вищого антикорупційного суду через відсутність досвіду, знявся з конкурсу на посаду очільника Нацполіції, зійшов з дистанції в конкурсі на посаду директора НАБУ, не пройшов до ВРП і так далі. Вів авторську програму на каналах Медведчука, які фактично працювали в одній упряжці з виданням Крюкової.
Шевчук буде захищати Крюкову від образ з боку. Ігоря Лаченкова, блогера та волонтера з аудиторією у 1,5 мільйона підписників в Телеграм, який назбирав мільйони за 2,5 роки вторгнення для ЗСУ. Євгена Проніна, адвоката, співзасновника адвокатського об'єднання «Пронін та партнери», який має в Телеграм 22 тисячі підписників, 10 тисяч в Ютуб та 55 в Інстаграмі. І Романа Сініцина, відомого як майор у Твіттері. Сініцин нині військовослужбовець, а до мобілізації опікувався мілітарним напрямком у фонді Сергія Притули, відомий волонтер та автор гасла «Аваков чорт». Справу будуть слухати в легендарному Печерському суді. Сумно легендарному. Цей самий Печерський суд цього ж тижня ухвалив рішення щодо честі гідності ще одного персонажа з того ж табору – Портнова. Того ж дня, як стало відомо про позов про честь і гідність Крюкової, громадський рух чесно заявив, що Печерський суд задовольнив позов Андрія Портнова проти них і Нацагентства запобігання корупції. Портнов вимагає, щоб його прізвище прибрали з реєстру державних зрадників. До того ж, просить стягнути з чесно 250 000 гривень. Це одна з найбільших фінансових вимог за його позовами до різних організацій і ЗМІ. Чесно будуть оскаржувати рішення печерських суддів. Не так давно Печерський суд пристав вже на бік Портнова у розгляді ще однієї скарги щодо захисту честі і гідності проти авторів розслідування видання «Громадське» під назвою «Як віджимали Крим. Ексклюзивні записи». «Громадське» також рішення оскаржує. Тобто, на третьому році вторгнення і на 11-му війни персонажі, які публічно просували проросійські наративи на заборонених нині в Україні підсанкційних каналах Медведчука і ресурсах «Страни.UA», і на адресу яких саме через це лунають всі ті епітети, які я запікала, відстоюють свою честь і гідність у недореформованому і ніколи так і не очищеному Печерському суді, який після окружного адмінсуду Києва найбільше асоціюється зі словами його голови Павла Вовка: «Ви сумнівались в нашій політичній проституції?» Людям, які в різній формі просували російські наративи через 10 років війни і майже 3 роки неприкритого нападу Росії, саме цими днями не подобається, що їх називають проросійськими і зрадниками. Можливо, вони розраховують на якесь публічне майбутнє, в якому важливі честь, гідність і ділова репутація і іменем держави Україна їм відновлюють честь, гідність і репутацію судді, яким самим не завадило б відновити честь, гідність і репутацію. В нереформованому і неочищеному Печерському суді, і не в ньому одному, в нашій країні можна відновити будь-що і отримати будь-яке рішення, що ти не проросійська консерва, не шлюха, не зрадник, не корупціонер. Юридично вони будуть відстоювати свою честь і гідність і будуть праві, поки не реформують суди, тобто ще вічність. Публічно штамп Печерського суду з його довірою і репутацією лише підкреслить абсурдність вимог. Показати? Мені в жопу засуньте ці справки. Поза усім цим політборделем, це був тиждень надважливих рішень. В середу в столицю приїхали держсекретар США Ентоні Блінкен і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. Очікувалось, що буде оголошено про зняття заборони на далекобійні удари американськими і британськими ракетами вглиб Росії. Днем раніше таке рішення анонсували американські журналісти, посилаючись на заяви американських конгресменів. Але довгоочікуваного оголошення не було. За підсумком перемовин Блінкена і Леммі з Зеленським і натяків на брифінгу, так виглядало, що рішення близьке до фіналізації і узгоджуються деталі. І в Київ Блінкен і Леммі приїжджали якраз для того, щоб почути особисто від Верховного Головнокомандувача деталі, які можуть на рішення вплинути. Американські і британські ЗМІ після від'їзду своїх дипломатів писали, що країни перебувають на останньому етапі переговорів про зняття обмежень, що британський уряд рішення дозволити використовувати ракети Storm Shadow вже ухвалив, а Білий Дім завершує розробку плану послаблення заборон. Додати рішучості Блінкену, Леммі і Байдену і його адміністрації, які впродовж місяців не погоджувались на цей крок, мала Курська операція. Зеленський цього тижня озвучив це американському телеканалу. Саме цей брак далекобійності змусив нас думати кожну секунду, яка у нас є альтернатива. І це призвело до операції на Курщині. І, до речі, успішної операції. Наступ на Курщині мав, серед іншого, продемонструвати Білому Дому, що
кремлівські червоні лінії блеф. Хоча нати на Курщині бояться менше, ніж бандерівці. Дуже приємно, так. З Америки, так? Да? Ні, не з Америки. А з якої? З Житомира. Житомир. Боже, Житомира! Точно! Дуже приємно. Шкода, звісно, що не з НАТО, але що поробиш? Друзі, тут перервусь на хвилину, нагадую про наш далекобійний збір на безпілотний комплекс «Січ» для 12-го загону спецпризначення. Хлопці працюють зараз на Сході, на Півдні, на Харківщині, на Запоріжжі і роблять там неймовірні речі. Дрон дальністю 100 кілометрів їм потрібен для складних операцій в тилу окупантів. Ми з вами зібрали вже майже 1,5 мільйона з 2600. Закиньте, якщо цього тижня ще не донатили щось і їм. Також запрошую підписатися на «Є питання», поставити десь тут вподобайку і придбати щось з наших футболок на маркетплейсі «Каста». Весь прибуток від їх продажу теж передається 12-му загону спецпризначення. Це десь 40%. Усі посилання і реквізити в описі під цим відео і в верхньому коментарі. Вдячна усім. Отже, Курщина як наш ще один фронт і ще один фактор перемовин про дозволи на удари. Цього тижня, через місяць і тиждень після початку українського наступу, там окупанти зрештою пішли в контрнаступ. За непідтвердженими повідомленнями росіян, їм вдалося відбити з десяток населених пунктів. За нашими повідомленнями, ви вже чули, так і було задумано. Без іронії, Росія нарешті почала дійсно робити саме те, на що в тому числі, очевидно, розраховував Сирський, коли планував операцію вторгнення в Курську область. Кремль подекуди відтягнув війська і почав захищати власні території замість захищати чужі. Росія стягнула на Курщину 30 тисяч особового складу за озвученими Сирським оцінками, за озвученими Зеленським – 60. Активні штурмові дії росіяни почали на нашому лівому фланзі. Попри руйнування мостів і переправ, окупанти перекинули деяку техніку через Сейм і почали штурмові дії. Зараз сили оборони відбивають атаки, подекуди контратакують самі. Очевидно, найближчими тижнями, а можливо і місяцями, перед військами там буде стояти задача втримати цей плацдарм, який військово-політичне керівництво висувало як аргумент на переговорах про дозвіл на удари, який є одним з пунктів плану досягнення миру, що його наприкінці місяця Зеленський має намір представити Байдену у США. На додачу до Курщини, перед приїздом Блінкена і Лемі до Києва далекобійними дронами сили оборони атакували Підмосков'я. А куди нам, блядь, нахуй біжати? Московську область та ще низку регіонів РФ атакували під 150 дронів. Це була найбільша атака на Росію за час вторгнення. Дрони поцілили у висотки, які перегородили їм шлях на Москву. Півтора десятки поранених, одна загибла, півсотні пошкоджених і відселених квартир. Падіння уламків на підмосковний аеродром і скасовані на півдоби рейси. Але головним фактором, який змусив адміністрацію Байдена змінити позицію по далекобійній зброї, було не це і не Курськ, не наша спроможність вражати Москву, а передача Іраном Москві балістичних ракет. Цього тижня Штати офіційно цей факт підтвердили. Це балістичні ракети малої дальності FAT-360. Це ракети довжиною 5 метрів з бойовою частиною 150 кілограмів та дальністю до 120 кілометрів. Під ударом FAT-360, якщо врахувати 20-кілометровий відступ від лінії фронту та вірити заявленій Іраном дальності, будуть знаходитись райони України на глибині близько 100 кілометрів. Тобто в цю зону теоретично попадають великі прифронтові міста, як Чернігів, Суми, Харків і Запоріжжя, і об'єкти сил оборони у прифронтовій зоні. При цьому Іран має набагато більш далекобійні ракети, і не виключено, що передана партія може бути лише початком співпраці. Саме це і змінило дискусію про надання Україні дозволів завдавати ударів вглиб самої Росії. Україна просила дозволи на удари американськими ракетами «Атакамс» і AGM-158 «Джесон» і британськими і французькими «Storm Shadow» «Скальп». Defense Express цього тижня показали на картах, куди гіпотетично ракети діставали б в РФ. Балістичні «Атакамс» дальністю 300 кілометрів до Смоленська, Липецька, авіабаз Міллерова та Єйськ, військових об'єктів під Ростовом і району запуску шахедів Приморсько-Ахтарськ.
Крилаті «Джесон» дальністю 370 кілометрів до бази Чорноморського флоту в Новоросійську, Калуги і Тули. «Сторм Шедоу» – «Скальп» дальністю 560 кілометрів до Москви, Твері, Рязані, Тамбова. Коли міністр Умєров возив в Вашингтон список бажаних цілей для атак, Остін ретельно розпитував його, які саме об'єкти в Росії Збройні сили збираються атакувати, і намагався переконатись, що Україна зосередиться на військових мішенях, як аеродроми, а не електростанціях чи іншій цивільній інфраструктурі, стверджувала в п'ятницю у «Нью-Йорк Таймс», анонсувавши, що Байден готовий до рішення про послаблення обмежень. Станом на зараз невідомо, як саме це рішення буде фіналізовано. Не виключено, що Лондон і Вашингтон можуть зняти обмеження лише на британські і французькі ракети, принаймні спочатку, так припускають деякі західні ЗМІ, а далі будуть і «Атакамс». Дискусії поки тривають. В четвер в них втрутився особисто Путін, тряс червоними лініями Шредінгера і оголосив останнє китайське попередження. Якщо це рішення буде прийнято, це буде означати ні що іное, як прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине. Это их прямое участие. И это уже, конечно, существенным образом меняет саму суть, саму природу конфликта. Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией. Я намагалась була порахувати, скільки разів за 2.5 роки прозвучали ці погрози з приміткою «Это не блеф». Але вас знудило б в екран все це слухати. Прем'єр Британії Кір Стармер коментував цю заяву Путіна журналістам, вилітаючи у Вашингтон на зустріч з Байденом в п'ятницю. Там йшлось саме про зняття заборон. Стармер відповів, що війну розпочала Росія, Україна має право на самооборону, партнери це право підтримують і не мають наміру конфліктувати з РФ. Також він оптично сказав, що в найближчі кілька тижнів і місяців, ймовірно, відбудуться, цитую, «справді важливі події в Україні, а також на Сході, і необхідно ухвалити низку тактичних рішень в стратегічному контексті». В російських пабліках і на ТБ найбільше через рішення про далекобійні удари переживають за те, що стануть вразливими військові аеродроми в радіусі дії ракет. Доведеться перебазувати подалі тактичну авіацію – бомбардувальники, які скидають керовані авіабомби на прифронтові міста і позиції Збройних сил. Якщо бомбардувальники не розбомблять ракетами на цих аеродромах до оголошення про зняття обмежень. Перебазування не припинить бомбардування, але позначиться на частоті вильотів. Майже неможливо буде перебазувати за межі ураження російські комплекси ППО, які прикривають важливі для них об'єкти. Проблематично склади, логістичні і нафтобази, штаби. Дедлайном для ухвалення чи оголошення про це рішення американські ЗМІ називали цього тижня останній тиждень вересня, коли лідери залучених в перемовний процес країн зустрінуться у Сполучених Штатах на Генасамблеї ООН. Це 24 вересня. Трохи гумору в цій несмішній темі. Цього тижня героєм мемів про обмеження на далекобійні удари, гумор особлива національна зброя, став Сергій Ребров, головний тренер збірної України з футболу. Збірна цього тижня, на жаль, розпочала турнір Ліги нації програшами Чехії і Албанії, перед тим невдало виступивши на Євро-2024, дехто навіть вимагав відставки Реброва. В соцмережах жартували це все тому, що збірні забороняють далекобійні удари. Наші справи дещо ускладнює те, що за півтора місяці до виборів Штатам не зовсім до нас. У вівторок, 10 вересня, в США пройшли дебати кандидатів у президенти. Дональд Трамп та Камала Гарріс зустрілись офіційно вперше в студії телеканалу ABC News, хоча Трамп вимагав дебатів на лояльному до республіканської партії телеканалі Fox News. Дійство відбувалось у Пенсильванії. Це найбільш густонаселений штат, що вагається. Часто перемога тут дорівнює перемозі на виборах. У 2016-му більшість у штаті проголосувала за Трампа, а у 2020-му там виграв Байден. Дебати Байден-Трамп стали подією світового масштабу, де остаточно мало вирішитись питання, чи зможе Джо Байден виграти ще одні перегони.
і вирішилось. Дебати Гарріс і Трампа не мали такого ажіотажу і не викликали особливих очікувань, проте вже відбились на кампаніях обох кандидатів. Камала Гарріс, яка замінила Байдена в перегонах тільки наприкінці липня, мала остаточно на національному рівні розставити крапки над «і» щодо своєї персони та виокремити себе з дуету Байден-Гарріс. Дональд Трамп після низки невдалих медійних кампаній проти Гарріс, що навпаки надали неприємного шлейфу дуету Трамп-Венс, мав показати, що має ґрунтовні аргументи проти своєї опонентки. Вони сперечались про аборти, міграцію, економіку і розповідали про президентські плани. З декількох питань Трамп видав незабутні перли. Він знову заявив, що демократи підтримують вбивство новонароджених та аборти на 9-му місяці вагітності. Модераторка заперечувала, що немає жодного штату у США, де було б дозволено вбивати дитину. В іншому місці Трамп проїхався по мігрантах, сказавши, що ті їдять котів і собак у Спрінгфілді. В Спрінгфілді вони їдять собак. Люди, що приїхали, вони їдять котів. Вони їдять домашніх тварин. Нагадало відомий російський міф-мем про нас і котів. Взагалі, от ці українці, вони ненавидять котів. Вони говорять смерть котам, розумієш? Котам, вони постійно говорять смерть котам. Да, є таке. Обмінялись кандидати і поглядами на російсько-українську війну. Трамп при цьому двічі ухилився від прямої відповіді на запитання, чи хоче він перемоги України. Відбувся словами про те, що хоче закінчити війну і зупинити жертви. Чи вважаєте ви, що це в інтересах США, щоб Україна перемогла в цій війні? Так або ні? Я думаю, що в інтересах США якнайшвидше закінчити цю війну, домовитись про угоду, тому що ми маємо зупинити смерті людей. Гарріс в цьому питанні агресивно нападала на Трампа. Вона заявила, що колишній президент здасть Україну протягом 24 годин після того, як президентом стане. Сам Трамп повторив на дебатах свою ж тезу про те, що він зможе закінчити війну за добу ще до інавгурації. Гарріс парирувала, що якби він став президентом, то Путін сидів би вже в Києві. Якби Дональд Трамп був президентом, Путін би сидів в Києві і поглядував на решту Європи, починаючи з Польщі. І скажіть це 800 тисячам польських американців тут, в Пенсильванії, як швидко ви би здались заради послуги диктатору? А під кінець кинула Трампу фразу про путінський делікатес на обід, сказавши, що Путін Трампа просто з'їсть. Трамп і Венс тим часом цими днями озвучили нові нариси плану того, як би вони бачили заявлене закінчення війни в Україні за 24 години. Венс в четвер заявив в інтерв'ю Шону Райану, що Трамп усадив би за стіл європейців, українців і росіян і запропонував би домовитись. Домовитись, на думку Венса, можна було б ось навколо чого. Це може виглядати так. Поточна лінія демаркації між Україною і Росією, яка стає чимось на кшталт демілітаризованої зони, вона міцно укріплена, щоб росіяни не вторглись знову. Україна зберігає незалежність і суверенітет. Росія отримує гарантії нейтралітету з боку України. Вона не вступає в НАТО чи інші альянси. Думаю, такий вигляд це буде мати. Сам же Трамп наприкінці минулого тижня, виступаючи у Нью-Йоркському економічному клубі, заявив, що зупинити Путіна у його прагненні війни здатне значне зниження цін на нафту. Путін може воювати, коли барель нафти коштує $100, коли він буде коштувати 40, Путін воювати не зможе. Тому план у тому, щоб знизити ціни на енергоносії вдвічі або більше протягом року після вступу Трампа на посаду. В цьому плані прекрасно все, крім того, що навіть якби Трампу вдалося добитись такого зниження цін на енергоносії у світі, нафті по $40, так само як Путін, не зраділи б американські нафтовидобувні корпорації. А обвал цін на нафту у світі може спричинити глобальну фінансову кризу. Плани Гарріс щодо підтримки України за її президентства поки що обмежуються гаслами, ненаповненими змістом. З рубрики «Неочікуване» і теж про політичних котів і дітей. Одразу після дебатів відома американська співачка Тейлор Свіфт висловила підтримку Камалі Гарріс і заявила, що буде голосувати за кандидатку від демократів.
Вам це може здатись малозначущим, і ви пригадаєте з десяток наших співаків, які бігали з палатки одного виборчого табору в палатку іншого під час виборів. Проте Тейлор Свіфт має зовсім іншу історію з виборами. В Америці вона для багатьох свого роду моральний авторитет, лідер думок і людина не лише про пісні. У 2018-му Свіфт вперше висловила щодо виборів, виступила проти республіканської кандидатки в її рідному штаті Теннессі. З того моменту вона послідовно підтримувала демократів і висловлювала власну позицію з важливих суспільно-політичних питань. Коли Гарріс увійшла в перегони, низка популярних американських зірок висловила її підтримку, окрім Свіфт. Співачка навіть стикнулася з критикою через свою мовчанку. Дочекавшись закінчення дебатів, вона опублікувала допис у своєму інстаграм за аудиторію 284 мільйони підписників, де висловила підтримку віце-президенті і прикріпила фотографію з одним зі своїх трьох котів. Під дописом вона залишила трольний підпис «Бездітна кошатниця», апелюючи до скандальних слів кандидата Трампа у віце-президенти Джей Ді Венса. В інтерв'ю у 2021 році Венс принизив бездітних жінок з котами, сказавши, що ті захопили демократичну партію. Пост Тейлор Свіфт за добу набрав понад 10 мільйонів вподобань. Раніше, по цим же словам, Венса проїхала ще одна американська зірка, акторка Дженніфер Еністон. Вона написала: «Не можу повірити, що це каже кандидат у віце-президенти». І додала: «Містер Венс, я молюся, щоб вашій дочці пощастило колись народити власних дітей». Відсутність дітей у акторки таблоїди довго розтягували на яскраві заголовки, спекулюючи її особистим життям. Згодом Еністон відверто розповіла, що багато років боролась з безпліддям і не може мати дітей. 10 років вона намагалась завагітніти за допомогою ЕКО, проте їй так і не вдалося. Голоси Свіфт та Еністон – не порожні слова для Америки. Їх позиція ілюструє безлад, який наробив Джей Ді Венс своїми емоційними, радикальними та необдуманими висловами, які підтримує електорат трампістів, але які відлякують тих, хто вагається і чиї голоси вирішальні у виборах в США. В підсумку, після дебатів більшість зареєстрованих виборців вирішили, що у двобої перемогла Гарріс. Опитування видання CNN показало, що 63% виборців, що дивились дебати і будуть голосувати, вважають, що віце-президентка Гарріс перевершила Трампа. Американські ЗМІ теж віддали перевагу Гарріс за підсумками дискусії. Сам Трамп одразу після дебатів заявив, що він вважає, що впорався добре. Гарріс після свого тріумфу хоче другий раунд дебатів, Трамп відмовився. До виборів залишилось 53 дні. І шмигаль на десерт. У вівторок прем'єр-міністр, рекордсмен і очільник трохи перезавантаженого напередодні уряду провів прес-конференцію. Звітував по гарячих темах і відповідав журналістам на запитання. Під час двогодинної конференції було кілька моментів, які стали прям откровеннями і дещо вразили суспільство. Одне з питань журналістів стосувалось діри в бюджеті у 500 мільярдів гривень, яких не вистачає на фінансування армії до кінця ще цього року. Деякі нардепи писали при цьому, що в бюджеті буде вже посеред року діра, ще коли бюджет лише планували. Лише зараз прем'єр-міністр вперше публічно розповів, що коли складали бюджет з партнерами з МВФ, чомусь виходили з того, що війна триватиме до літа 24-го. Тому влітку діра і з'явилась. Коли ми планували бюджет 24-го року спільно з МВФ, одним з таких прогнозів партнерів було, що війна буде тривати до літа 2024 року. Відповідно, в бюджеті були заплановані військові витрати ось такими, які вони зараз є. Відверто і дещо обурливо. Можна знайти, мабуть, якісь резони для МВФ, так вважати, дати менше, ніж більше, наприклад. Чим керувалися вже в уряді достатньо депресивної пізньої осені, розраховуючи влітку закінчити війну, Буданов його знає. Декілька запитань стосувались стану нашої енергетики після російських обстрілів та прогнози на зиму. Не можна сказати, що прем'єр-міністр вніс в ці прогнози ясність. Я хочу процитувати нашого президента, який запропонував не робити піару на питаннях енергетики. І це дуже важливо. Сьогодні неможливо. Ніхто не може сьогодні сказати про 4 години, 16 годин або зовсім без відключень. Тому що росіяни мають свої плани.
Тижнем раніше міністр енергетики Галущенко теж визнав, що не знає, що буде зимою, але при цьому розніс експертів, які попереджають про погані сценарії взимку. З'явилося дуже багато експертів, які кожен день там якісь вкидають там 20 годин без світла, 18. Насправді вони нічого не знають, тому що якщо не буде ударів, які критично вплинуть на енергосистему, ми пройдемо цю зиму в нормальному режимі. Якщо такі удари будуть, то безумовно передбачити вплив на систему таких ударів на сьогодні складно. Одночасно голова однієї з обласних військових адміністрацій Запорізької Федоров цього ж самого тижня заявив, що Запоріжжя готується зимувати взагалі без світла. Як ми сьогодні розглядаємо, як ми будемо жити взимку? Ми розглядаємо так, що електрики зовні не буде приходити взагалі. Тож ми маємо навчитися жити повністю цілодобово на генераторах, на додатковій генерації, яку будемо опрацьовувати на території Запорізької області. Кому з керівників в цій державі вірити, оберіть самі. Краще собі. Також було питання про захищеність енергооб'єктів. Саме через питання захисту підстанцій скандально звільнили напередодні голову «Укренерго» Володимира Кудрицького, зваливши на нього наслідки масштабного російського обстрілу енергетичної інфраструктури 26 серпня. При цьому Денис Шмигаль відповів, що першим і другим рівнем захисту захищені 85% енергооб'єктів. В першу чергу це об'єкти «Укренерго». Ми захищаємо наші енергооб'єкти першим, другим рівнем захисту. На 85% сьогодні більшість об'єктів, які мають бути захищені в першій черзі «Укренерго», уже захищені. З чого виходить, що Кудрицького зняли за те, що підстанції були захищені, а не навпаки? Для розуміння, перший рівень захисту – це мішки з піском. Другий рівень – залізобетонні споруди, які захищають від уламків ракет і шахедів. Прем'єр дав середнє арифметичне по всім об'єктам і обом рівням захисту. Сам Кудрицький, який цього тижня дав перше інтерв'ю після звільнення «Економічній правді», сказав, що першим рівнем, тобто мішками з піском, захищені 100% об'єктів, які мали бути прикритими. А другий рівень захисту збудований, в принципі, тільки на об'єктах «Укренерго». Загалом таких об'єктів в районі 200 по країні, з них тих, що належать «Укренерго» – 60. Стан захисту усіх інших об'єктів йому невідомий. Експерти енергетичного ринку стверджують, що розподільчі пристрої енергоатому, атомних станцій, не захищені взагалі. І це може стати причиною справжньої катастрофи взимку. Росіяни вже намагались бити по них, і якщо їм вдасться їх вразити, це може покласти всю енергетику. На пряме запитання про стан захисту цих об'єктів прем'єр відповів просто. Я відповім вам наступним чином. Це добре, дуже добре, що ви нічого не чули про захист об'єктів енергоатому. Тобто це так і залишиться загадкою, як мінімум, до морозів. Чому війна мала закінчитись цього літа, залишиться загадкою, ймовірно, назавжди. На цьому у мене все по цьому тижню. Бажаю нам, за його підсумками, більше зброї і світла, і менше брехні і бидла. Бережіть себе, близьких і нерви. Задонатьте на дрон, підпишіться на «Є питання». Задач нарізала, попрощалась. До понеділка. Дякую за цей тиждень. ЗСУ і вам.